В нас в студії новий гість. Це пан Володимир Сергійчук. Добрий день. Доброго дня, пане Володимире. Заходьте. Добрий день. Да. Туди. Це моє місце? Так, це ваше місце. Пан Володимир Сергійчук, історик, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго дня, пане Володимире. Дякуємо, що звітали до нас сьогодні. Перше питання. Чи можна проводити історичні паралелі з тим, що відбувається зараз в країні, з тим, що відбувалося за часів УНР? Звичайно, багато таких знакових подій. І насамперед це, я думаю, треба сказати в першу чергу, це події, пов'язані із захистом завоювань українського народу, завоювання його державності. Тобто січень 1918-го і осінь, зима 2013-2014. Це, я б сказав, одне до одного. І тоді влада українська, легітимна влада, я маю на увазі Центральна Рада, виявилася неспроможною зібрати, зорганізувати патріотів, українців в шинелях, бушлатах матросських, які готові були захищати українську державність. Вона та влада унерівська, в першу чергу з вини Винниченка, як і Грушевського, розпустили ці збройні сили, які готові були захищати. І коли прийшов Муравйов до Києва, то не було кому захищати, піднялися студенти, піднялася молодь. Ми бачимо, що останні роки також постійно скорочувалася українська армія, а навпаки збільшувалися внутрішні війська, і тепер ми побачили, для чого це робилося. І виявилося, що захищати власне те, що потрібно українському народу, його свободу, незалежність, випала знову доля так, що мають робити молоді люди. І вони виконали свій обов'язок, я маю на увазі та молодь, яка особлюється сьогодні Небесною Сотнею. Тобто повторилося це, що в нас, на щастя, знайшлися патріоти, молоді люди, які виконали свій обов'язок перед батьківщиною. У цьому головна, так би мовити, на мій погляд, головна паралель між подіями часів УНР і сьогоднішнього дня. Які помилки робили українські лідери часів УНР і ще роблять ті ж самі помилки сучасні українські лідери? Ну, я вже сказав, помилка перша – це відсутність боєздатних збройних сил тоді. Бо треба пам'ятати, ми сьогодні бачимо це і переконуємося всі, що без армії, без надійної збройної сили неможливо утвердження української державності. Бо армія – це є гарант державності в будь-якій країні. Скажіть, будь ласка, зараз розгортаються події в Криму, яких всі бояться. Ніхто не знає, що з того вийде, ніхто не знає, чим це все закінчиться, але все це дуже і дуже неприємно, і дуже і дуже страшно. А в чому причина, що завадило інтеграції Криму в Україну? Бо наразі уряд, новообраний, самообраний уряд Криму, говорить про те, що вони хочуть допомоги від Росії, вони хочуть до Російської Федерації. Що завадило Криму стати частиною України? Ну, по-перше, я думаю, що це і вплив зовнішній тут присутній. І, по-друге, недостатня, кричуще недостатня робота центральної влади української стосовно освідомлення населення Криму про його статус як громадян України. Чому я вважаю, що це велика помилка? Я вже не буду згадувати про те, що бездарно було здано флот в 92-му році, і все те, що творилося навколо тієї автономії, і ті президентські вибори в Криму. Тобто українська влада протягом 20 років не ставила чітко питання про статус Криму такий, який мав би бути. Я сказав би, що в цьому плані більш твердими виявилися урядовці української держави в 1918 році. В чому полягає ситуація? І в чомусь воно сьогодні нагадує, значить, подібне. В 1918 році, після того, як
березні відбулися переговори і було міжнародне визнання Української Народної Республіки. Це сталося 9 лютого 1918 році. Постало питання про межі Української Народної Республіки. І було домовлено з центральними державами про те, що, коли, що Україна повинна на переговорах з більшовицькою Росією вирішити питання про межі, про розмежування території Української Народної Республіки і Російської більшовицької республіки. 14 лютого 1918 року Рада міністрів УНР це питання розглянула і постановила, що передумовою переговорів про розмежування з російською владою може бути таке, що Чорноморський флот, військовий і цивільний, залишається в Україні, Крим належить Україні, ну і там далі та далі. Там про Кубань окремо було, йшлося, і навіть про автономію українців Зеленого Клину, тобто далеко сходу. Оце були умови такі попередні. Справа вся в тому, що Ленін дав команду на цих переговорах, Раковському, зокрема, проводити їх так, щоб затягувати. Бо потім, мовляв, ми той важкий Брестський мир для Росії, для радянської Росії ми скасуємо. Так воно зрештою і виявиться. Але коли німці, які спочатку надавали можливість УНР війти в Крим і там встановити свою українську владу, і в Крим вже були послані старости на кожен повіт, і коли німці передумали і вирішили зробити Крим своєю рів'єрою своєрідною, і змусили українське військо вийти з Криму, це в квітні 1918 року, то німці зорганізували там такий маріонетковий уряд генерала Сулеймана Сулькевича. Це литовський татарин за походженням. І він, що важливо, зразу ж постановив. Тобто відбувається те, що ми сьогодні бачимо в Криму. І тоді, щоб українських газет не було в Криму, щоб українських шкіл не було в Криму, щоб телеграми українській мові не приймалися. От таку політику почав вести генерал Сулейман Сулькевич. Що зробила влада тоді вже українського гетьмана Скоропадського? На пропозицію Дмитра Дорошенка, міністра закордонних справ. Вибачте, пане Володимире, ми маємо інформацію, що... Вибачте, що я перебив. Буквально, ми маємо інформацію, що прес-конференція, яка була оголошена вчора, і всі сумнівалися, буде, не буде, прес-конференція Віктора Януковича в Ростові-на-Дону, вона таки буде, і вже журналісти проходять через ці... через контроль. Скажіть, будь ласка, яке б ви питання поставили президенту, оскільки він, ну, він вже увійшов в історію, так? І він вже має якесь місце в історії нашого народу, нашої країни. Яке б питання ви поставили? Я думаю, що зараз нам важливіше ситуацію з Кримом вирішити, ніж ставити питання людині, яка вчора була президентом України. Вона покинула Україну, ця людина, і тому я не знаю, як ставитися до неї, які питання ставити. Але ця людина вчора заявила про те, що він вважає, що Крим і Схід його підтримують. Так от, я хотів би сказати відносно Криму, закінчити, бо це так, важливо так, якраз, бо то аналог для сьогоднішнього дня. Так от, уряд української держави ввів економічну блокаду Криму. І що зробив? Не дав цукру і не дозволив вивозити з Криму свіжі персики, ягоди, виноград, тобто за ту продукцію, за рахунок якої жив Крим. І не дав хліба. В Криму зразу піднялись ціни на хліб. Моментально. А вся продукція садів виноградників почала гнити. І власники садів виноградників прийшли до генерала Сулькевича і сказали, або ти домовляєшся з Україною, або ми тебе зметемо. І в жовтні 1900, з вересня 1918 року починаються переговори. В Київ приїжджає делегація від уряду Криму. Коли в цій делегації не виявилося нікого з представників національних меншин, скажімо, німців, українців, кримських татар, то цю делегацію вернули. Приїхала делегація, де була представлена всіма народами. І ця делегація парафувала договір про входження Криму до складу України. Чисто з економічних проблем. Крим самостійно не міг тоді існувати, як і зараз. Чому? Тому що Крим себе забезпечує тільки на третину. І тоді, і сьогодні. Сьогодні питання Криму ще більш ускладнилось, його залежності від України, тим, що Україна його забезпечує електроенергією.
і тим, що Україна забезпечує його водою. Якщо в Крим не піде завтра дніпровська вода, Крим вигорить. В розумінні, не буде врожаю. І тому населення Криму повинно, очевидно, усвідомлювати, що воно через природно-кліматичні умови, так би мовити, через свою прилеглість до України, приречене бути у складі України. І тим паче, тут не справа не в 54-му році, коли Хрущов, який запропонував віддати Крим Україні для чого? Щоб Україна відбудувала Крим, бо Крим не був відбудований після війни ще зовсім. І саме тому Хрущов, побачивши розвалений Крим, запропонував, щоб передати Україні, щоб Україна його відбудувала. І Україна його відбудувала, дала воду, електрику і так далі. І ще один момент, який треба пам'ятати відносно Криму. 1991 року, 1 грудня, населення Криму і Севастополя мали можливість визначитися, куди вони хочуть. І вони сказали однозначно, і Крим, і Севастополь хочуть бути в складі незалежної української держави. Цей документ ніхто не піддав сумніву, і цей документ діє, і це означає, що Крим у складі України. 25 травня вони хочуть знову провести референдум. Але, наскільки я зрозумів із пояснень із інтернету, що там цікаве було голосування під дулами чиїхось автоматів, невідомо чиїх, це раз. І, по-друге, там не було кворуму, нібито. Так. Хто бачив, ви, журналісти, бачили трансляцію пряму із цього засідання, ви могли спостерігати, скільки там було присутніх делегатів, цих депутатів Кримської автономії, як вони голосували, хто бачив? Ніхто. Ніхто не бачив. Тому тільки ті, хто там був. Питання це ще ж таке. Тільки ті, хто там був. А якщо говорити про кримських татар, зараз вони стали доволі такою вагомою силою у політичному процесі щодо Криму. А могли б ви провести якісь історичні паралелі? А яке значення татари мали для Криму, для українського Криму раніше? І яке значення їх зараз? Адже вони кажуть, що вони хочуть бути в Україні. Наскільки я розумію і скільки я знаю історію, то кримські татари у квітні 1918 року, коли українські війська ще не йшли на Крим, вони йшли, витісняючи більшовиків разом з німецькими і австрійськими військами на схід, і коли українські війська тільки дійшли до станції Синельниково, це вузлова станція на Дніпропетровщині, то до них, до українського війська, прибула делегація кримських татар і сказала, що вони чекають українське військо в Криму. І якщо Крим буде звільняти українське військо, то вони навіть дадуть всі запаси там, продовольства, тютюну і так далі, що є у них у Керчі і тому подібне. Тобто це історичний документ. Тобто що означає, що кримські татари у 1918 році якраз годилися і були тією силою, яка стояла за те, щоб бути в складі України. Я можу сказати більше, коли до Стамбула у квітні 1918 року прибув перший посол УНР Микола Левицький, і він мав зустріч із великим візиром, той цікавився, як Україна буде ставитися до духовного життя кримських татар, якщо Крим входить в склад України. І Микола Левицький запевнив, що татарам будуть надані всі права національної меншини, і тим паче, що вони там корінний народ. І Туреччина погодилася тоді на тому, щоб Крим був у складі української держави. Пане Володимире, наразі маємо ще питання від студентської спільноти. Можемо поглянути, що їх цікавить. Добрий день. Мене звати Сергій Воронов, і я студент Інституту журналістики. У мене наступне запитання. Яким чином стабілізувати ситуацію в Криму, щоб вирішення було прийнятним для всіх його жителів? В Криму, в тому, що конфлікт не потрібен, і як це зробити, і хто це може зробити, найголовніше? Я думаю, що це мала б робити українська держава протягом всіх 20 років, але, на жаль, цього не робилося. Так, і нинішня влада, яку я вважаю легітимна, тому що Верховна Рада складається сьогодні з опозиції, яка представляє значною мірою і південні регіони, і Крим, і Схід, ця влада має зробити велику таку роз'яснену роботу. Тому що якщо в Криму
переважають засоби масової інформації, які транслюють не державницьку позицію України, а йдеться односторонній такий потік інформації пливе, який дезінформує населення, то тоді важко йому розібратися, я маю на увазі, простим громадянам. Треба просто, щоб національні канали, які працюють на Крим, дали об'єктивну інформацію стосовно всіх економічних викладок. І, зокрема, пояснили кримчанам те, що пробував пояснити в Москві кримський депутат в інтерв'ю московському телебаченню. Ви знаєте, його відключили, коли він почав говорити про те, що Крим забезпечує себе на 30%, а Севастополь на 20%. Так тоді його відключили. Так от, якщо кожен мешканець Криму усвідомить те, що його майбутнє його дітей з Україною, в тому числі в тому ж Євросоюзі, до якого нас кликала вчорашня влада, потім відмовилася від цього кроку. І чому, роз'яснить наша влада кожному кримському громадянину, як і взагалі населенню всього Сходу і Півдня, то не виникатиме ніяких проблем. Тому що там є, я контактував з багатьма людьми і в Криму, і в Севастополі, і в Донецьку, і в Луганську, нормальні наші люди, але вони не знають інформації. І в цьому вся біда. Комусь було вигідно, щоб населення цих регіонів не одержувало правдивої інформації. Пане Володимире, але крім такої інформаційної війни, у нас є майже фактичне втручання російських військових на території Криму. І в такому разі, чи варто Україні, наприклад, подати заявку в НАТО зараз? Ну, я, по-перше, повинен сказати, що тут має працювати вже міжнародне співтовариство. Адже в 1994 році так підписувався Будапештський меморандум, і в тому меморандумі було записано, що в зв'язку з тим, що Україна добровільно здає ядерну зброю, то США, Англія і Росія стають гарантами нашої територіальної цілісності. Тому, очевидно, Генеральна асамблея ООН, ну, Рада безпеки, принаймні, в першу чергу, має це питання розглянути, і Україна має звертатися до гарантів нашої територіальної цілісності. Тут іншого виходу я не бачу. Дякуємо, Павло. Дякую вам, Володимире. Дякуємо за те, що звітали. Дякую.